росли біля розкладу на поті. Я був тут в 15-му році, ще до полону, 2,5 року. Які бійці дивилися. В Донецькому сезоні. Нема потяга до Донецька, нема потяга до Луганська. Це відрізаний ломать нашої української землі. Це дуже боляче. Бачите цей вокзал. Зараз приїхав робити зуби. Буду у СБУ. На Володимирській говорить про те, що це не потрібно так говорити про нас, що ми шпіони, які були не СБУшники. Та не військові, не маємо права на обмін. Дякую вам за увагу. Якийсь поїзд, назва Дунай, фірменний, бачите? На Дунай, але до Дунаю їхати. Це, мабуть, до Ізмаїла. Він вже Ізмаїл на Дунаї знаходиться. Так що такі діла. В Україні є поїзд до Дунаю, з назвою фірмовою Дунай. Щас йду пішки, зайду до Володимирського собору. Я говорю, не був на вокзалі з 15-го року, з грудня. Коли біжав від родичей фастівських, бо вони б експотували мене по-страшному. Коли сказали мені платити за газ 300 гривень, мені хотілося плакати. Я сів в потяг, поїхав на Костянтинівку, вернувся в свій Торес окупований, чистяково нині. І там написав свої 60 статей про Донбас. Не шкодую, тому що не став двірником Драгоманова, а написав ці статті і просидив 2,5 роки у в'язниці. Бо це моя справа, я філософ. Я умна людина. І я люблю Україну всім своїм серцем. Завтра, 6 грудня, День захисника Вітчизни. Колись ми 29 грудня 19-го року повернулися з полону, летіли на літаку. Поряд зі мною були дві чудові жінки. Спочатку Ван-26 військово-транспортного літаку, який віз нас з Краматорського литовища до Чугуєва, летіло. Марина Чуйкова, а потім Олена Лазарєва, врач, яка передавала свідчення про те, скільки лікувалося у лікарні Калініна людей. Але я хочу згадати того вірша, який я вчив. Зі мною був Василь Стус у кармані. Я вчив той вірш, то читаю його вам зараз, щоб ви поняли, яка ностальгія, який сум у нас по тим втраченим домівкам, по тим домам. Бачите цей схрон? Я побудував його. У мене є ключ, у мене є двері, які я відчиняю. Але у багатьох людей є ключ, а двері вони чужі. Сподіваюся, що ця двері стане моєю, бо я не збираюся його зміняти. Цей бліндаж на катом – це моя передова, яка я відкриваю, поки не побачу Путіна на палі в Росію. Парашу цю розваленою, стертою в попіл, я не заспокоюсь, і душа моя буде хворіти. То читаю вам того вірша. Земля гойдається під нами, і небо, ніби маячня, накликана нічними снами, вочевиті навмання, нема ні вищого, ні долу, бо долі кривокрилий птах вергає душу мою голу, то проміж зір, то патернах. Людина, що твої воління, віками в таємничені сліди, оте покоєне струміння, радінь, прозріння і біди. Що твої усі напасті, всі сподівання і жалі, як по вітчизні дикі страсті рягтять, як рани на чолі. Я хочу, щоб влада в Києві зрозуміла, що в кожного в нас, переселенця, всіх тих, душа болить по своїм домівкам, як ви 7-й рік не можете звільнити. Ви сором України, а не яка не влада. Ви позор, ви ганьба, ви цілуєтесь з Путіним, ви жмете йому руки. Але я клянусь, що я звільню свій дім, повернусь туди на танкові, а Путін буде на палі, а Росія вся буде, блін, на смітнику. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій відеоблог. З вами був Олег Дмитрович Галазюк.